Так, можна починати. Ну, сьогодні тема перетворення в є. Корреляційних атак і не тільки, да, використовується наближення, апроксимації, головозображення, функції, які мається на увазі апроксимації, да, мають більш просту будову. Я вже про це казав, що більш просто збудовано з криптографічного погляду. Ну, симетрична криптографія, криптоаналізи симетричних цифросистем вважаються та афінні функції. І функції меншої кількості змінних, ніж доступні. Суттєво менше, мається на увазі. Ну, виявляється, що дослідження інших наближень булових функцій, які можуть бути корисні для побудови корреляційних атак. Ну, наприклад, там малого степеня, да? Або алгебраїчно виражених наближень. Дослідження їх зводиться певним чином все одно до дослідження афінних наближень. Тобто ці афінні наближення, афінні апроксимації, да? Тобто такі афінні функції від заданого числа змінних, які співпадають з вихідною функцією. Да? Ну, більш ніж на половині вихідних наборів. Такі наближення. І їх властивості виявляються такою важливою, да? Важливим окремим напрямом, да, властивості цих наближень і апарат, що пов'язаний з їх застосуванням. Ну, це саме про дискретне перетворення Фур'є, да, або про перетворення Олше Адамара, як його ще називають, або просто Адамара, або просто Олше. Використовують різну термінологію, да, де прізвище Олше Адамара та Фур'є, значить, в різних комбінаціях, використовуються, розфасовуються для означення от того поняття, яке є дуже корисним взагалі в традиційному криптоаналізі. І розумним, да, і природним є розгляд перетворення Фур'є не для булових функцій, да? Тобто таке, що два значення приймають, а для функцій, які приймають будь-які дійсні значення. Тобто йдеться про векторний простір, да? Значить, давайте будемо позначати ось таким чином, да? Значить, векторний простір. Функції. F, да, назначеного вигляду, да, називається
псевдогуру. Псевдогуру. І вона просто уповнюється, да, спектру її значення. А оскільки координати такого вектора можуть бути довільними дійсними числами, а довжина вектора саме 2 в степені n, то це просто вектор з дійсними координатами навколо довжини 2 в степені n. Так, вектор навколо дійсних чисел. Довжина 2 в степені. Тобто, ну, ці псевдогулові функції, да, фактично, а також з векторами їх значень. Да, і множина таких векторів, це просто векторний простір вимірності 2 в степені на поле дійсних чисел. І, звичайно, що додаються вони, множаться на скалі ці функції, да, ну, по точкам. Да. Тобто, як звичайні вектори відповідної довжини на даному полі. Так. Ну, полові функції можна різним чином розглядати як псевдополові. Ну, звичайно, перший природний спосіб, якщо f полова функція, так, то, значить, вона є псевдополовою. Кожна полова функція, що приймає тільки значення 0,1, може розглядатися як псевдополова, якщо отодовжити ці константи 0,1, да, з дійсними числами. Взагалі-то кажучи, 0,1, да, це не дійсні числа, це просто пара констант логічна. Ну, це можуть бути елементи поля, вже F2, да, можна різну структуру задавати алгебраїчно в цій множині. Але якщо вважати їх дійсними, то отримуємо, що кожна така полова функція буде псевдополовою. Ну і інший ще є такий ось такий природний спосіб, да, поставити відповідність, який частіше використовується навіть, ось перше, да, поставити відповідність булеві функції псевдобулові, ось такі, да? Тобто функція, що приймає значення, да, 1, якщо f нормально, да, і мінус 1, якщо f нормально. Ну, з булевими функціями можна оперувати, да, проводити там певні обчислення, виконувати дії певні, да, бажаючи псевдобуловими, тобто елементами цього простого вектору, ну, да, або от за першим, або за другим правилом. Або за другим правилом. Цей простір, векторний простір псевдобулових функцій, да, він є євклідовим, тобто природним чином вводиться скалярний добут. Там нам може не це добулова функція. Значить, означення. Число ось таке. FG. Ось так означається. Називається скалярним добутком. Yeah.
міркуваннями зручності. Так? Зручності. Значить, от наш простір векторний, так? Є Євклідова. Тобто можна усі поняття, що пов'язані з Евклідовим простором загального вигляду, використовувати і для цього випадку. Скалярну добутку, ну, зокрема, норми, зокрема, нормові функції. Яка ось таким чином визначається. Використовувати різні факти або співвідношення, що пов'язують норми окремих елементів, да, просто, ну, наприклад, перемістка Шибуня Курського відома, про те, що модуль скалярного добутку не перевищує добутку на рівність. Або Шварц, я не знаю, чи Шварц. Ну і для нас важливо буде, так, певне ортогональне перетворення цього простору. Наша мета, да, це ввести дуже корисне, дуже важливе перетворення ортогоналу, за допомогою якого можна визначити і швидко встановити властивості перетворення фуріє в задоволених функцій. Отже, наступне означення. Значить, матриця H, N, з елементами. Так, де альфа, бета, це просто скалярний добуток булок двійкових векторів. Співпадає з транспоновою.
Да, угу. Значит, а Бреннан, ортогональность означает унитарность у комплексного выпада, да? Ортогональность означает, что звездочку и линию плюс в первой степени. Да, у звездочки это фактически просто матрица транспонована до У, да? Спряжена до У. У випадку унітарного простору, да, це спряжена або комплексно спряжена, а випадку ефрідового простору, як у нас, да? Спряжена матриця, вона є транспонована. Тобто, якщо у вас є таке перетворення ортогональне, то якщо можна використовувати певним чином для дослідження геометрії простору, так чи інакше. А ортогональність от, матриці зазначеної, ну дивіться, от, матриця транспонована, так, спадає просто з нас. Тому що аж симетрична. Не впадає аж. Тут два в степені просто пополам на схему в першій степені. Ну і от фактично ця нарівність, що обернена то ашкен матриця, є пропорційною самої ашкен. Ось вона і показує, що ось така матриця є ортогональною. Як переконатися цієї рівності. Достатньо пригадати, да, що будь-яка нульова, ну, відмінна від константи, да, афінна функція є зрівноваженою. Про це ми вже один раз казали. Да. Функція афінна була функція, да, і отримає точно то, що половина її значень рівня, ну, та, а інша половина – це рівня 11. Вона є зрівноважена. Тобто має вагу, та, яка дорівнює 2 в степені n мінус 1, де число змінне. Ну, щоб переконатися, в рівності, яка стверджує, що достатньо, що показав? Що скалярний добуток будь-яких рядків, та, або стовпців матриці СН, це неважливо, скільки вона асиметрична, да, дорівнює нулю, якщо вони різні ці рядки, та, дорівнює одиниці, якщо вони співпадають. Під скалярним добутком розуміється саме те, да, от те добуток, який визначено було у просторі векторного псевдобулової функції. Да? Тобто доведення зазначеної рівності полягає просто в перевірці. Ось що. Да? Де дельта – символ кранель. Тут, ти говориш, так?
А якщо альфа і бета є різними, то що ми бачимо? Да? Ми бачимо вектор значень функції мінус 1 в степені альфа плюс бета х як функції аргумента х, тобто афінної функції, да? Лінійної функції було б. Да? Оце значення мінус 1 в степені да? L від х, це L не нульова лінійна функція, а вона є зрівноважена. Тобто існує точно половина усіх ексів, для яких цей скалярний напуток буде нулем. Так? І половина таких значень х, для яких він буде одиницею. Тобто кількість рутантів, що дорівнюється одиниці та мінус одиниці, у сумі однаково, ну, вона буде нулем. Так? Оце ключове співвідношення. Взагалі, так? У ці співвідношення. Вони дуже часто використовуються при роботі з перетворенням Фуріє і при побудові оцінок там, різних параметрів, що характеризують кореляційні властивості функції Булова. Вони називаються співвідношеннями ортогональності. Співвідношення ортогональності. Вони означають фактично, да, що рядкі матриці ось цієї, да, тобто ці співвідношення ортогональності можуть бути сформульовані, да, наступним чином. Значить, рядкі матриці 2 мінус n пополам аж n, да, утворюють ортопазис. Вектор двох курсів раз два степені. Тобто ортонормований пазис, так? Такий елемент, який є попарно ортогональний. Рядкі якої у стовпці, якої що в одному сіті, да? Утворюють ортопазис.